Дніпро як агломерація, власне кажучи, і була заснована як місто порт, і до сьогоднішнього дня існувала як місто порт. Тому, звичайно, більшість населення міста так чи інакше пов'язана з морем. Більше 50 тисяч моряків, які плавають по всьому світу. Десятки тисяч людей пов'язані з стівідорними компаніями, з компаніями траншипінгу і так далі. Зокрема, в тому числі робітники порту. Тому, звичайно, порт для Одеси – це завжди був пріоритет, це життя. Але ми сьогодні навіть не про Одесу говоримо, ми говоримо про те, що порт на сьогоднішній день – це, можливо, той кисень, той ковток повітря, який потрібен для країни в цілому, не тільки для Одеси. Ми розуміємо, що зерно на сьогоднішній день – це стратегічна сторона для всього світу і для України, як, можливо, єдина валютна виручка, яка можлива сьогодні в Україні, для того, щоб ми якимось чином могли протягнути і, власне кажучи, воювати, відстоювати сьогодні свою незалежність. Тому я вважаю, що це навіть не одеське питання, це загальноукраїнське, напевно, загально навіть не державне, а міжнародне значення має розвиток сьогоднішнього траншипінгу і, зокрема, відправка першого зерна з Одеси.